кто кушает из моей кормушки. Друзья, смотрите. Who's eating? I have paradise in my backyard, in my patio. This is paradise, у меня рай. Смотрите, кто кушает из моей кормушки. Боря, I will give you water also. Hi, mama. Hi, baby. You like my backyard? Вам нравится у меня? Сейчас я вас водички дам и больше корма вам дам. What's wrong with you? Hello, beauty. Hello, beauty. Peekaboo! Where are you? Where are you? Come here! Feeding my birdie. This is water and food. Welcome. Тетя Рая. Вона не сидить, вона їсть зерно. Не балакайте, вони втечуть, вони зараз втечуть. А кого ви там ще бачите? Скажіть мені, кого ви там бачите? Тетя Рая, hello. We have paradise here. У нас тут райський уголок. Я там зашлись.
Ще вчора вони тут ходили. А я через стадо недавно бачила, як із себе. Скільки я насчитаю, забула, чи 11 штук. Це наше жилище. We live in here. Ой, ви там ручками не показуєте. Але ще не.